Добрий день, мене звати Василь Шеремета, і сьогодні я вам розкажу про функцію Motion Launch на телефоні HTC M8, а саме як вона працює і що можна зробити за допомогою цієї функції. Можна розблокувати екранчик, постукування пальцем два рази, розблокувати чи заблокувати. Також протягуванням пальцем вверх, розблокувати екран або вліво. До речі, за допомогою протягнення пальця в праву сторону можна зайти в додатки Blinfin. Ось так. Дякую за увагу, HTC найкраще.